Енергоощадні школи та садочки, модернізація вуличного освітлення та зменшення викидів СО2. У Дніпрі пройшов Європейський тиждень сталої енергії. Це цілий перелік заходів, які пов'язані з енергозбереженням, сталим розвитком та запобіганням змінам клімату. Ще у 2017 році наше місто приєдналося до Європейської угоди мерів, в якій чорному по білому прописано – зменшити у Дніпрі викиди СО2. В цьому році город должен уменьшить выбросы в атмосферу СО2 как одного из самых главных факторов усиления парникового эффекта на земном шаре на 30% на территории города. І перший результат цієї угоди – підписання меморандуму з гендиректором ДТЕК про співпрацю. Одним із пунктів було оновлення електрофільтрів на енергоблоках. Це дозволяє перейти з антрацитного на газове вугілля і зменшити шкідливі викиди. Компанія домовленості виконала без затримок. Електрофільтр на 10-му енергоблоку побудували за рекордний час – 10 місяців. Модернізація дозволила зменшити викиди в атмосферу майже у 20 разів. В ближайшому обозрімому будущем ми увійдемо полное экологическое перевооружение станции, что, естественно, повлияет на благотворно на окружающую среду. Наступним кроком став проект з енергоефективності від Європейського банку реконструкції та розвитку. За їх кошт 84 садочки та школи переобладнають у енергоефективні. У закладах замінюють вікна на металопластикові, утеплюють фасад та покрівлю будівлі. Крім того, у підвалах встановлюють індивідуальний тепловий пункт, який дасть змогу регулювати подачу тепла. Ми ведемо переговори об увеличении фінансування з Європейським банком реконструкції та розвитку. Говорим на сегодняшний день, что на второй этап мы можем претендовать на сумму от 10 миллионов евро. То есть приблизительно это порядка тоже 50-60 школ и садиков города уже в следующем году могут претендовать на именно такие же работы. За ще однією програмою по енергоефективності передбачено надання фінансової допомоги ОСББ та житловим кооперативам. Але й окрім діючих програм, також планують комплексно модернізувати вуличне освітлення протяжністю аж у 2300 кілометрів. Цей проєкт передбачає заміну мережі, яка вже є морально застарілою і неізольованою, і небезпечною, на ізольовану та небезпечну мережу, заміну освітлення, ламп освітлення, ламп прожарювання, на LED-освітлення, заміну матеріалів на диспетчерському пункті, передбачає систему дистанційного управління без впливу людського фактору. Ці заходи сприятимуть значній економії енергоресурсів у місті та допоможуть за рік скоротити викиди СО2 у повітря на 30%, впевнені у міськраді. Дар'я Мізікіна, Олександр Оленіченко. Про Дніпро сьогодні.